Ну і дійсно тут важливо просто розуміти, чи буде хтось з депутатів подавати якісь скарги або сам Разумкова, бо якщо скарг не буде, то відповідно порушення регламенту пройде не помічено. Будуть подавати скарги, не будуть, все рівно бачимо, що от Зеленському так хочеться позбутись Разумкова, що він йде на пролом. Йому плювати на Конституцію, на закони України, на регламент, от тільки би от більш приємну людину. Коротко, як вам кандидатури наступників можливих Стефанчук чи Гетьманцев? Ну, буде у нас на чолі Верховної Ради Шрек, як у нього прізвисько має Стефанчук. Чому, да? А що він не схожий на Шрека? Ну, чисто бо, ну, ти ж не по-дорослому. Депутати в кулуарах називають. Зовнішні ознаки якось оцінювати. Я ж питаю про професійні ознаки. Ну, він нібито, бачите, нібито доктор юридичних наук, а каже, що на регламент наплювати. Робить такі скандальні заяви, що у нас виявляється... Всі закони України прийняті з порушенням регламенту. А він що не розуміє, як юрист, що він ставить під легітимність, під сумнів самих законів. У нас що тепер треба всі закони переголосувати? І за такою дурних заяв Стефанчука? Невдоволені Стефанчуком, начебто після того засідання, але знаєте, за чого це все? Із-за чого це все відбувається? Він теж з КВН-у прийшов, Стефанчук, до речі. Це відбувається із-за того, що і сам Зеленський, його найближче оточення, нібито формально мають ці дипломи юристів. Просто коли інші навчались, вони грали в КВН. Тому хто такий Монтескьє, вони не чули. Що є такий принцип розподіл влади, незалежність гілок, вони не знають. Тому і зливає Зеленський все в одну велику калюжу свою президентську. Пару секунд залишається на те, щоб розповісти про підсумки голосування наших глядачів. Вони сьогодні відповідали протягом дня на